прогноз погоди на вівторок, 5 грудня. Схід сонця 7 година 20 хвилин, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у раку, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 12,2. В Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий – плюс 13,8 – у 1976 та 2008 роках. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 грудня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день плюс 4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до мінус 3 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2, плюс 4 градуси.